Робота над твором починається з ідеї, з такого чогось моментального, що щось з'являється в тебе в голові і не може тобі дати спокою, просто не дає тобі заснути. Приходять спонтанно ідеї на ці треки, і хлопці їх реалізовують максимум швидко, стараються от буквально в цю ж хвилину, коли їм прийшла ідея, десь витягнути телефон з кишені, десь там наспівати, тата так може діалог перервати, там каже зараз, секунду. І так наспівують ті мелодії, потім приходять додому, розбирають. От, а потім вранці прокидаєшся, думаєш, слухаєш, ти думаєш, що це взагалі було, що я зробив. Але тим не менше, десь, якщо це відфільтрувати правильно, то потім в тебе з'являється цей мотив, який можна розвивати, якого можна написати якусь композицію. А вже залежить від ситуації, від того, як ти відчуваєш пісню, там, ну, точніше, не пісню, як ти відчуваєш композицію, ти вже якось мимоволі. Або граєш так, як в нотах, тому що там, в принципі, нема що додати, нема що забрати. Або, в принципі, якось граєш по-своєму, вносиш якісь свої правки. Також радишся ще з хлопцями, там, обговорити різні музичні моменти, тому що, здається, там, ну, наприклад, на мій розсуд може здавати, що там доречно вставити таке або таке. І вже спільними зусиллями робимо з неї таку цукерочку, яку приносить композитор, вже додаємо туди обгортку, якісь спеції, якісь приправи, і виходить композиція така якась нова, створена, свіжа. Round the World. Вона, по суті, народилася так само з якоїсь такої дуже раптової ідеї, по суті, з цього приспіву. Та оу. І тут, власне, закладена, по суті, назва композиції, тобто Around the World. Коли я вперше почув цю композицію, вона викликала в мене ряд емоцій. Перше, це така дитяча наївність, це певний стан, це безтурботність. І ми старались в драматургії втілити саме цю емоційну складову. Ми розписали пісню буквально як фільм, в якому людина могла знайти себе, знайти свого внутрішнього мрійника, не боятися цього відчуття і дійсно йти до мрії. Я навіть не знаю, чесно кажучи, до якого жанру віднести цю композицію, тому що вона в якийсь момент схожа на баладу, в якийсь момент вона схожа на якусь таку монументальну рок-оперу. Ну, тобто композиція реально чим відрізняється від інших, мабуть, все-таки цією своєю універсальністю, де, власне, «юніверс», універсальність – ключове слово. В рококо, в принципі, грало не то, що одноманітну музику, але воно все мало якусь таку, один такий напрям, ну, навіть не напрям, це просто одну стилістику більш-менш. А от «Around the World», вона така вже якась трошки вища того всього стала. І плюс от після того, як ми її розіграли і вже обкатали в концертних турах, попавши вже на студію, вона взагалі ще перетворилась. Тобто в неї додавалось стільки всякої енергії музичної, що вона якраз знайшла оце своє обличчя. Але потім до моєї принесли Влада Михайла Олійника, і після таких ще декількох змін в плані аранжування, ми якось почали розуміти, що це не зовсім рок-балада, а це щось ближче до такого стилю world music. Де вже на такому фінальному етапі продюсування пісні, власне, ми почули, що тут якось бракує, хочеться більше світла і більше масштабу. Тобто щоб трек звучав дуже, дуже так широко і дуже масштабно.
приходить на студію, такий запалений емоціями. Слухайте, я зрозумів, що нам бракувало в тій композиції «Around the World». Що не так? Давайте запишемо хор, щоб він такий був наспівний, щоб він був такий масштабний. І тоді, в принципі, ми так собі проаналізували, подумали, дійсно, виходить так, що хор буде дуже актуальним в тій ситуації. Але не звичайного хору, а дитячого хору, тому що ці дитячі голоси ви мали створити якусь свою окрему атмосферу, яка би, власне, допомогла цій композиції стати такою, в якої ми її чуємо десь всередині. Я собі згадую, що у нас недавно був концерт, а на концерті до мене прийшла сфотографуватися одна моя знайома, подруга, з якою ми вчилися разом в університеті Франка. Я щось так собі подумав, що чисто теоретично вона би могла там працювати в якомусь хорі. І я так беру і пишу: «Привіт, Марта, а ти часом не маєш якогось хору, з яким би можна було записати таку-то композицію?» Вона написала: «Так, звичайно, є хор». І думаю, господи боже, невже сьогодні зірки зійшлися? Але справді, перше ми думали, що з дітьми буде досить складно працювати, що їх треба буде чимось підкупити, чи там солодким, цукерками і так далі. Але коли ми приїхали вперше до них на репетицію, то були здивовані тим, наскільки вони готові, і з яким задоволенням власне робили те, що ми від них очікували. Але коли ми приїхали на студію, то були певні такі труднощі, складності з записом, тому що це є діти з вадами зору, і деякі з них взагалі не бачать. Тому ми їх підтримали тільки як могли. Їхня керівничка під час запису тримала дітей за руку, аж вони себе відчували якось більш так впевнено і спокійно. Найбільше хвилювалися перші діти. Перші діти, які приходили з запису, в них просто руки трусилися. Вони приходили з кімнати, власне, як ця кімната називається? Камери звукозапису, називаємо так, апаратної. There you go. Якщо діти приходили з апаратної, власне, в ту кімнату, де знаходилися їхні колеги, друзі, дітки, і в них просто чуть не руки трусилися, а інші їх питалися: як там? Та нічого, нормально. А загалом діти дуже кумедні, позитивні, і вони молодці. І, до речі, мушу виділити їхні навики володіння голосом, тому що вони шалено великі молодці, і в них дуже гарно вдається, і дай Бог їм гарного майбутнього. Я пишаюся тим, що нам вже вдалося зробити, і залишилося тільки навчити людей оцієї простої мелодії, щоб вони нам співали на майбутніх стадіонах. Воу! Воу!